Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Нині Господь в Євангелії говорить, що Отець Небесний любить усіх людей тих, котрі полюбили Ісуса Христа і повірували, що Ісус Христос зійшов з небес як Месія. Це якби ключова фраза нинішньому Євангелію. Тот, хто возлюбив Христа Господа Ісуса, пішов за Ісусом як послідователь, тобто ідущий за слідами, і став християнином, прийняв крещення во ім'я Ісуса Христа, став боротися з гріхами своїми, слабостями і пороками, тот починає бути возлюблений і Отцем Небесним. І в одному місці Євангелії сказано, що прийде час к такому чоловікові, ми прийдемо і вселимося в нього. І в завершенні Євангелія Господь каже: да, ви християни, ізбрані діти Божі. Вам Господь оприділив отримати Царство Боже. Ви хрестилися во ім'я Ісуса Христа, вийшли в церкву Його, тепер стали Його діти Божі, кліточки живі на організмі. Но в мірі будете мати скорби, напасти, суєти, ворогів. Будуть вас іноді кусати змії, навіть не з того боку, що хочете. Як коли євреї йшли в пустини, та змії у піскові було так се розвели, люди вмирали від укусів. І впервые тоді Мойсей, по веленню Божію, сказав зробити перший раз кресне знамення, перекладинку, а на неї вилити мідного змія. І хто укушений змією, і подивився на це зображення, котре символізувало будучого Ісуса розп'ятого, той, аж змія вкусила, не вмирав. Пізніше християни вірили і почувствували на собі, хто вірить в Ісуса Христа. Навіть у всьому світі його кусають змії, але кусають досить смертельно. Не буде смертельного ісходу. Дерзайте, в мірі будете мати скорбь, но я, Христос, побідив цей смерть. І тепер християни являються побідителями в тій стороні, де Христос. Нині святкуємо Луганської ікони Божої Матері. Одно время комуністи, большевики перейменували цей город і назвався в честь злочинця Ворошилова. І почали звати Ворошиловград. І от одного разу такі безбожники додівали старця Філіпа місного. Ну що, отчику, де ваша тепер буде ікона Луганська? Як це тепер буде називати? Ворошиловградська? А Ворошилов то злочинець? Філіп відповів просто: не треба переживати. Прийде час, коли ім'я городу староє вернеться, а злочинець і його ім'я буде забито, викинуто із числа героїв. Інтересно є сравнення цього старця Філіпа. Нині ім'я города є, а Луганська ікона Божої Матері, як серед наших, в тому числі Ужгородська ікона Божої Матері, і всі около 250 чудотворних ікон нині почитаємо церквою. І так самі вирізліші враги і противники церкви, навіть вийшли в ореол патріотів і героїв, рано чи пізно, ото все откинеться, вимететься. Остануться лише діти Божі, котрі завжди і в усе время знали, що Бог видить, що ти робиш. Будеш осторожним з кроками твоїми, ти ніколи помилку не зробиш. Прийде час, слабі люди, котрі закинули у одну крайність або в другу крайність, але Господь мудрим дає силу. І сьогоднішнє Євангеліє звучить чітко і ясно. Дерзайте, не бійтеся, в мірі будете мати скорби, но я побідив цей смір. Вам теж треба стати, або противостати цьому міру, як побідителі, як сторона, за спиною котрого сам Христос Господь. Молім Бога, Бог нам поміг взирати на історію і пам'ятати, як важливо, щоб ніколи не стати на сторону противників церкви, ніколи не дозволити собі грішити безконтрольно і без покаяння, щоб потім не відпасти від Христа.
Бо коли вже відпадеш від Христа, можеш ти любу організацію зайти. Може йти на чоло писати, який ти герой, але якщо в душі в тебе починається безбожна гніль, безчувствіє, нерозкаяність, ти вже не будеш придатний ні для кого, ні для держави, ні для сім'ї, ні для общества, ні для церкви, тому що гнилий плод уже перестає бути сідобним, і навіть насіння з нього не сіють, бо вже сім'я заражена є. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми також молитвами Луганської ікони Божої Матері, яка сьогодні в нас в церкві празднується, ми були під покровом Божої Матері. Ніколи би не сумнівалися, Господь все видить. Бог Отець любить нас за те, що ми полюбили Його Сина, Месію Христа Ісуса, і віруємо, і співаємо на літургії, вірую, Господи, і сповідую, вірую в єдиного Бога, вірую в Ісуса Христа, як Сина Бога, щедшого з небес. Бо так поступаючи тут на землі, ми діти Божі, діти церкви, діти, котрі вибрали сторону Господню, узкий путь вибрали, ідучи в Царство Божє, а у вічності віруємо, що як тут на землі ми трудилися за ті труди, за ті протистояння, за те, що ми не боялися укуса земних змій, за те, що ми вовремя знали, що сповіді причастя формує з нас сильних людей і веде нас до норми, і тут на землі вирішить духовна вічність зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.